Ми з приємністю представляємо нашого ранкового гостя. Сьогодні до нас завітав Григорій Косуван, асистент кафедри радіотехніки та інформаційної безпеки Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Доброго Вітаємо ранку. Вас. Доброго ранку. Власне, наша зустріч не випадкова, і ми дякуємо вам, що ви завітали до нас, адже саме сьогодні, як ми вже наголошували, виповнюється 114 років найзнаменитішому сигналу у світі. А цього дня, 7 лютого 1906 року, сигнал SOS вперше був запропонований як міжнародний сигнал лиха замість іншого коду. Отож, насправді це цікава історія, і практично ми всі чули про існування цього сигналу, сигналу небезпеки або сигналу просто SOS. І, власне, трішки хотілося поговорити насправді ось про азбуку Морзе, тому що сьогодні мені здається, що ми знаємо про ці речі, але через те, що вони не надто часто використовуються, а використовуються тільки в особливих випадках, так? Ми не знаємо їх практичного застосування. Ось у цьому контексті кілька слів. Ну, дивіться, азбука Морзе найчастіше всього застосовується у випадках, коли іншого зв'язку просто немає. Угу. Тобто створюються імпульси різної тривалості. Короткий імпульс – це у нас крапочка, довгий імпульс – це тире. І коли подається сигнал SOS, де просто посилка з трьох крапочок, трьох тире і знов трьох крапочок, Без паузи між цими ніби якби знаками. Так? Угу. І якщо говорити вже про інші символи, то повідомлення формується досить легко. Тобто кожна символ алфавіту, чи це латиниця, чи це кирилиця, кодується трьома чи чотирма оцими крапочками чи тире, або їхню комбінацію. І відповідно, коли ми подаємо один символ, тобто це може бути дві крапки, одне тире або інший варіант, то наступний символ подається через певний проміжок часу невеличкий. Потім, якщо формувати вже слова, то між словами подвійний інтервал проміжку часу, між реченнями це потрійний інтервал, ну і інтервал збільшується. Як усе це вивчити? Що коли має бути? Ну, в принципі, є певні методики, які дозволяють досить легко запам'ятати і вивчити саме азбуку Морзе. А от практичне її застосування – це тільки з постійним тренуванням досягається. Тобто людина повинна відчувати добре такт. Угу. Тобто ці... Ну, принаймні, ми знаємо, що азбуку Морзе іноді застосовують спортсмени, які займаються радіоспортом, тобто радіоаматори. І так, є навіть окремий вид змагань, мені здається, у якому використовується ось ця азбука. Є окремий вид змагань, там оцінюються якраз можливості цих операторів, які працюють з цією азбукою Морзе. Тобто вважається той спеціаліст кращий, який може швидше передати і швидше ідентифікувати передане повідомлення. Угу. Ну, сьогодні у зв'язку з тим, що немає такої нагальної потреби для широкого загалу знати азбуку Морзе, певно, мало де її застосовують, а студенти нашого університету, мабуть, теж зараз не вивчають як спеціальну дисципліну азбуку Морзе, так? На даний момент не вивчають, раніше вивчалося. Ага. Але для тих, хто все-таки прагне цього, що можете порадити? Як можна навчитися? Кожна людина, як за бажанням, може подивитися, що таке азбука Морзе, спробувати її. В інтернеті можна знайти програмки, які допоможуть її вивчити, попробувати, потестувати, тобто на передачу, на прийом, з різною швидкістю передачі, з різною швидкістю прийому. Угу. Ну, отже, Google знає все. Самостійно її можна так вивчати? Можна. Вона досить... Так, в принципі, не складно вивчається, головне мати трішки терпіння. Там навіть є оцим крапкам тире, оцим кодуванням кожного символу є свого роду як віршики, які полегшують їх запам'ятовування. Mm-hmm. В принципі, вивчення ритму з цього, так? Методики є. Є методик багато.
Отже, якщо є бажання, то не проблема. Да, не проблема. Сьогодні ми хотіли поговорити про ще одні надзвичайно нагальні для сьогодення речі. Ми знаємо, що ваша кафедра радіотехніки та інформаційної безпеки приділяє значну увагу питанням саме інформаційної безпеки і кібербезпеки. Звичайно, це дуже серйозні речі, і вони передбачають захист інформації на глобальному рівні, так, тобто від великих організацій, підприємств. А ми б хотіли поговорити про те, що турбує ось кожного з нас. Порадьте, будь ласка, як кожному з нас захистити свої особисті дані, свою інформацію, яка, до прикладу, зберігається на нашому персональному комп'ютері? Що би ви порадили? В першу чергу, та як рекомендують спеціалісти, та як ми нашим студентам розповідаємо, необхідно чітко для себе встановити, яку саме інформацію необхідно захищати. Тому що всю інформацію захистити – це досить складно і не завжди є потреба. Зазвичай, якщо говорити про персональні дані, люди намагаються захистити свої документи, ну і особисту, якусь сімейну там інформацію. Це можуть бути фото, відео, так, такого плану. Те, що стосується персональної інформації, то краще всього її нікому не розповсюджувати через мережі, через... Особливо через соціальні мережі, через які соціальні сьогодні мережі, поширені, так? Тобто фотографії, там, паспортів, копії, там, скановані копії там, ідентифікаційного коду, паспорта, закордонного паспорта, договорів різних. Ця вся інформація повинна зберігатися краще в паперовому варіанті, десь вдома або в іншому якомусь місці. А якщо на комп'ютері, то важливо десь архівувати, архів під пароль ставити, для того, щоб стороння людина навіть при відправленні через електронну пошту не могла просто так відкрити, перехопити так. І відкрити. Тому що зараз перехопити інформацію по, наприклад, безпровідним мережам, якщо вони не захищені, то не є проблема. Ось, до речі, з про Wi-Fi. Багато хто каже, що ось у публічних місцях краще не користуватися Wi-Fi-ем. Це правда? Так, правда. Ми так само не рекомендуємо ні в якому разі в публічних місцях користуватися безкоштовним або, скажімо так, Wi-Fi-ем з вільним, відкритим доступом. Чому? Тому що до цієї точки доступу, крім вас, може бути одночасно під'єднана велика група людей. Кожної людини з цієї групи можуть бути свої окремі наміри. Дехто просто користується, переглядає там соціальні мережі свої, там сторінки, там може почту відкрити електронну. Там, може... Так, є можливість кілька хвилин, то, да, то чому б не поділитися селфі або з іншим? Або хтось йому прислав повідомлення там, через Viber, через Messenger, через Twitter, ну, різні соціальні мережі. Там, і хоче поспілкуватися. Інша людина буде сидіти поряд, навіть на сусідній лавочці, може навіть на одній лавочці разом з цією людиною. В неї буде додаткове встановлене певне програмне забезпечення, яке буде дозволяти їй копіювати весь трафік, який є через цю точку доступу. Це означає, що вона його запише, і потім, провівши певний аналіз, вона зможе дізнатися дуже багато інформації про людину. Бувають часто випадки, коли люди, просто користуючись ось таким безкоштовним Wi-Fi, заходять на Privat24, заходять на свої електронні адреси, в соціальні мережі, тобто відправляють логіни і паролі, авторизуються. І фактично зловмисник, який перехопить ці дані, він всі їх отримає і получиться замість вас, він отримує повний доступ. Тому не рекомендуємо Wi-Fi-ем користуватися. А що стосується паролей, ось ваші поради? Тому що зазвичай знаємо, що є, ну, кілька рівних паролей, але іноді для того, щоб не забути свій пароль, ми використовуємо найпростіше – дати народження своїх рідних, близьких, адресу і так далі. А як все-таки зробити пароль, щоб він був надійний, але ми його і не забули? Якщо немає можливості для кожного електронного ресурсу створити свій пароль, є така можливість в інтернеті, можна знайти це теж гарне питання. Так званий менеджер паролей.
Тобто ага. це програмка, в якій ви задаєте так званий майстер-пароль або так. основний пароль, і вона буде генерувати для кожної там вашої електронної адреси, вашої там соціальної мережі, сайту, де ви реєструєтеся, окремі паролі. Тобто ви програмку ввели один пароль, вона далі замість вас створює інші паролі і записує їх. А ця інформація не може стати доступною, адже так. ми використовуємо, знову ж таки, інтернет-зв'язок. Правильно, вона може стати доступною тільки в тому випадку, якщо ви користуєтеся незахищеним ага. інтернетом. Тобто при цьому, формулюючи пароль за допомогою ось цього менеджера паролю, треба користуватися обов'язково захищеним зв'язком. Так, захищеним зв'язком. Якщо говорити, наприклад, порівнювати Wi-Fi, і 3G або 4G, так. то 3G, 4G на даний момент захищеніший, ага. ну, більш має кращий захист в порівнянні угу. через так званий Mobile ID. Там всюди використовується наш номер телефону мобільного в якості авторизації. Так. Тобто кожна людина має свій унікальний мобільний номер телефону, і таким чином оцей захист покращується. Угу. Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, ще такий момент. Ми у своїй щоденній роботі досить часто користуємося різноманітними флеш-носіями, так? Флеш-карти, диски переносні. І не секрет, що досить часто ми просто змушені позбуватися цих речей, тому що вони підхоплюють вірус, який вилікувати неможливо. Як убезпечити себе, свої пристрої і від свої проникнення ось цих вірусів? Які насправді можуть просто, як кажуть, знищити усі наші документи. Про віруси можна говорити досить довго і багато часу. Я розумію, що це буде тема окремої нашої наступної зустрічі, можливо. Дуже багато можливо. Різних антивірусних програм. Ну, перш за все, така сама простенька рекомендація. Якщо ви не довіряєте інтернет-ресурсу, то нема чого його відвідувати. Тому що вам ніхто не дасть гарантії, що ви нічого там не підчепите, ніякого вірусу. Частіше всього віруси поширюються через інтернет-мережі. Оскільки ми користуємося там, здебільшого флешками, то флешечку ми вставляємо в комп'ютер, з інтернету ми щось завантажуємо, вірус попадає на наш комп'ютер, і він поширюється в залежності від своєї функції основної, він поширюється і на флеш-носії, і на жорсткі диски, може знаходитись в операційній пам'яті, може виконувати свої певні функції в вибраний проміжок часу, може блокувати роботу системи. Навіть є віруси, які дозволяють знищувати фізично персональні комп'ютера, носії інформації. Тобто там варіантів дуже багато. Ось для чого це? Ну як для чого? Навіщо Діан, згадай, скільки інформації минулі роки було, скільки серйозних DDoS-атак відбувалося так на різноманітні організації різного рівня. І це насправді надзвичайно серйозно. Це може призвести... Як захистити тоді? Що нам потрібен? Ну, це говорити, ми вже беремо трішки інший рівень. Якщо говорити про DDoS-атаки, то вони собою представляють просто одночасну велику кількість запитів на сервер з метою там отримання доступу. І виходить, сервер не встигає обробити таку кількість запитів, і він або ніби перезавантажується, або його робота блокується таким чином. Тобто, фактично, одні спеціалісти кажуть, що це є такий тип атаки, інші спеціалісти кажуть, що це не атака, це просто перевищення кількості запитів над можливими цими функціями чи характеристиками цього серверу. Тобто він не встигає таку кількість обробити одночасно. Скажіть, будь ласка, знаємо також, що фахівці рекомендують, коли ми навіть на робочому місці так користувалися електронною поштою, своїми сторінками, різними акаунтами, варто також, обов'язково завершивши роботу, виходити зі своїх сторінок акаунтів. Ну, так, чому це рекомендується і наполягається на цьому? Всі працюють в колективах, правильно? От ви, наприклад, банківський працівник, працюєте в офісі, у вас є окремий свій персональний акаунт, ви на нього зайшли, ви працюєте, і, наприклад, вас хтось сторонній, там, чи ваш колега покликав попити чай чи каву. Так? Ви відходите від свого робочого місця і залишаєте систему
Так. Робочою, так. Да, ввімкненою, да. Ви не вийшли з неї, так? Інший теж ваш ніби колега може прийти, сісти на ваше робоче місце і під вашим логіном і паролем здійснити там ряд певних дій. І ніхто не гарантує, що ці дії будуть безпечними, чи він не вкраде якусь вашу там інформацію. Так, все залежить від мети, як кажуть, звичайно. Від мети. І який то друг, і колега. Ну що ж, ми дякуємо вам за надзвичайно корисну і цікаву інформацію. Якщо не заперечуєте, наступного разу ми вас попросимо більше розповісти про захист від вірусів, які іноді насправді неприємно впливають на нашу роботу. Це буде окрема тема нашої зустрічі. А цього ранку ми дякуємо вам, що ви були разом з нами.